Чим більше вип'єш кави у жовтні, тим зеленішим стане Гагарін парк. Така задумка нового проєкту «Кава в обмін на дерево». Акцію ініціювала одна з кав'ярень Дніпра. Триватиме благодійна ініціатива місяць. Як долучитися та куди підуть виручені кошти, знає наша Дар'я Пшенична. Здравствуйте. Я би хотіла поміняти кофе на яблуню. Пожалуйста, капучино. Для дніпрянки Наталії випити філіжанку кави – щоденний ритуал. Та тепер купувати напій буде ще приємніше, говорить жінка. Адже отримуєш задоволення не тільки від смаку, але й від думки, що робиш добру справу. Саме до неї спонукає одна з кав'ярень міста. Вона організувала акцію «Кава в обмін на дерево». Ти, коли приходиш, ти п'єш кофе з історією. От в цей раз це історія о деревнях. Мені лично дуже подобається це, тому що дуже багато з'являється в Дніпрі урбаністичних таких об'єктів, а хочеться все-таки живого, щоб можна було прийти, насладитися і просто полюбуватися красотою. Купуєш каву і автоматично долучаєшся до благодійності, говорять власники кав'ярні. Частина коштів піде на озеленення Гагарін парку. Через місяць після фінішу акції там має з'явитися сад з яблунями. Смисл в чому? Ви покупаєте любую чашку кофе на вибір, і четверть стоїмості йде на одне дерево. Чем больше будет выпито чашек кофе, тем больше будет посажено деревья. Мы считаем, что мало у нас социальных акций вообще проводится в городе. Естественно, людям нравится участвовать в них. За підрахунками кав'ярні, за день дніпряни випивають у їхньому закладі до півсотні чашок кави. У результаті вони перетворяться на 5 дерев. Відтак, чим більше городян прийде саме до цієї кав'ярні в жовтні, тим масштабнішим буде перший у місті сад райських яблунь уже в листопаді. Вот эта вовлеченность общая, вот это, наверное, самый важный момент, вот такая социальная вовлеченность бизнеса. Потому что когда мы вместе, когда объединяемся, однозначно получается что-то менять к лучшему. И очень важно, что каждый может присоединиться к этому проекту. Поэтому дальше будем давать, как бы, после этой вовлеченности уже красоту, да, эстетическое наслаждение. Райські яблуні обрали через їхню красу як навесні під час цвітіння, так і восени з плодами. Ще одна перевага – стійкість до дніпровських погодних умов. Під час акції планують висадити майже 200 дерев. Дар'я Пшенична, Василь Самовар, Open News, телеканал відкритий.